Художнє бачення світу допомагає людині розвиватись творче, фантазувати і наповнювати своє життя новими емоціями. Сьогодні ми говоримо з художником Валентином Назаренко про літо, про карантин, який був нещодавно, і побачимо, які роботи вийшли. Валентин, рада бачити вас. Я теж вас бачу. Ми сьогодні побачимо такі чудові роботи, ось літні квіти, літні... Космія називаються, ані же космос називаються. От інтересно було, у мене одна із, це виходить, поліпсих. От коли робота, якщо дві роботи, це діпсих, да? Якщо три, триптих, а якщо вже більше трьох, то називається поліпсих. От у нас чотири роботи, які скріплені в одну. Поліпсих, виходить. І одна із цих робот, вона участвувала в місті Коломія. Вот. И яка? Друга? От, сама перша. Перша. Сама перша, там навіть під нею є підпись, і з обратної сторони є підпись. Вот. І коли посилаєш роботу з названням «Космос», да, представлення у людей, наверное, которые получают работу, не знаю, що там нарисовано, очень приятно удивить, да, какой тут космос. Ні, ну можна, конечно, в этом и космос увидеть, естественно, в этих цветах. Ага, ну космос і справді трошки є, бо такі кольори дуже космічні, холодні. Ну, це можна... название цветов, получается. Космія, вона же космос називається. Вона ж називається, да? Космос. Вот звісно, вот... що тут квіти, але щось від космосу таке є. Жовтий з блакитним і з білим вони разом дають отакий дуже гарний насичений колір. Він пастельний, але він такий, от, знаєте, надихає. Надихає на щось таке от дуже приємне. Та у мене був просто як заказ такий, можна сказати, де були такі требування пастельні тона, більше холодних тонів, але все одно я туди вкрапив немножко тепленьких тонів, щоб як ж без теплих все-таки тонів. Да? Звичайно, все повинно бути. Інтер'єрі. З приводу коронавірусу, так ви не дарма сиділи, да, вдома. Ну, звісно, що це таке вийшло? Чому вийшла така качка? Я не знаю. Селезень. Валентин розказує, чому качка. Селезень такий, да, інтересний. Ну, от, необычний красний фон. Не знаю, захотілося, ну, можна таку навіть зробити серію. Очень така вона екстравагантна. Там противоположні цвіта, да, красний фон, зеленоватий, голова така. Ну, можна... Схожа голова на космічний шар. Я не знаю, вона чомусь якась, знаєте, як така частинка планети. Але ваші роботи набули іншого характеру, я це можу помітити, бо тут з'явився такий яскравий червоний, на ньому яскравий синій, жовтий, ну, тобто ще якісь такі яскраві кольори, які, можливо, дають такий інший поштовх, зовсім інше бачення світу. Чому вони з'явилися? Чи можете ви проаналізувати? Та я сильно аналізом не займався. Ну, во-первых, прежде всего, это же было связано с коронавирусом, карантин, да, когда какая-то тревога, беда, что-то много болезней и тревожный цвет красный, да. Утка, это не утка, это селезень, да, получается, который вот есть, если удариться в мифологию, например, викингов считалось, что утка, селезень, это там как, ну, высшее там какое-то такое божество такое, вот, летающее, над, парящее над поверхностью воды. Вот, и вот обычно как бы считаю, что утка это не очень там орел, это здорово, а вот раньше викинги, да, которые считали, что вот утка это все-таки такое что-то. Ну, якщо такі є знання у вас, Валентин, то ви їх, мабуть, десь підсвідомо і намалювали. Ну, во-первых, возможно, я это не отрицаю, все возможно, що там підсвідомо відбувається, я за цим можу контролювати і наблюдати. Тут головна задача художника – намалювати, а нехай вже глядач розглядає, думає, що там було. З приводу того, чим ми сьогодні будемо займатися, ще хочеться показати і розказати людям про нову техніку. І мені дуже цікаво дізнатися, що ж то за техніку ви сьогодні пропонуєте. Я сьогодні пропоную, значить, спробувати техніку гратаж. Взяв, підготовив бумажечки, які плотну бумагу краще використовувати, акварельну. Что такое гратаж? Это когда мы процарапываем, верхний слой, да? Поэтому для этого надо было заранее приготовить. Вот если я сейчас покажу, проведу, вот взял какой-то предмет, да, который можно царапать, и проведу линию, у нас откроется, снимается верхний слой и откроется нижний слой. Вот у меня в такой технике выполнена, например, большая работа. Я вот совсем недавно, вчера, можно сказать, дипломировался, бакалавра на
Львовської академії друкарської. Вітаю вас, вітаю. Спасибо. Успішно. Я знаю, що дуже успішно ви склали іспити, і ви от такий от дуже непоганий художник. Да. Валентин, я навіть не можу сказати, що непоганий, тому що ви дуже вдало завжди пишете свої роботи. Ви і до того були вже художником, який склався на сьогоднішній день, в якому було дуже багато виставок, і ви зробили в різних техніках, ну, надзвичайно, кількість робіт, а тепер іще і підтвердили свою майстерність, бо у вас вже друга освіта. Да, в Союз художників вже поступив, бакалавра отримав. От, тепер можу показувати. Тепер все, ще. Можна тепер просто вільно відпочивати, ну, малювати, надіюсь, чи як? Да, надіюсь, ну, можна наступний рік ще на магістратуру пойду. В магістратуру. Ну, да. Якщо такий успіх у вас вже є, у вас вже дуже високі результати, так? От ті найвищі, які тільки можливо було взяти, ви все це взяли. Тому можна йти далі, я думаю. Да, от я робив роботу Марії Башкірцева, звісна, вірніше, малоізвісна якраз у нас на Україні художниця, яка, правда, у нас є її робота в нашому музеї художественному висит. Вот. Это более реалистическая работа, выполненная с черным соусом и углем. И под эту же работу есть вот эта вот техника, которую мы сегодня с вами попробуем сделать, когда выцарапывается, процарапывается верхний слой, и можно увидеть, как оно все, оно интересно получается и по своему. Угу. А як тоді, як же це прошкрябати? Ми, значить, повинні зробити білий фон, так? Він повинен бути обов'язково. Значить, от на цій роботі білий фон, да, де так. Я зробив. А ти тут на цих картонках, тут наоборот чорний, чорний фон. Я ж дивлюся, да. З іншого боку тут чорним. Да, так, чорна бумага, яка зроблена, значить, взяв, використовував. Раніше можна було робити воском, натирати свічкою. Здесь же, в даному випадку, використовував жовток яєчний. Ага. Яєчним жовтком. Намазываем кисточкой, оно высыхает, и сверху на высохшее уже накладываем краску. До этого цветного фона, который я уже сверху положил, был белый вообще-то. Но я думал, белый как-то будет скучно, если мы будем белый просто процарапывать и открывать черный, это как-то обычно, это как карандашом, да? Я все-таки сделал немножко цветной. Так, давайте пробовать. Что же мы тогда будем делать тут? Який буде малюнок? Як тоді ви зробили портрет? Ви до того нічого, виходить, не малювали на цій роботі, так? Ну, заранее бывает, что делают, можно наносить рисунок, можно какие-то помечать, делать пометки, где это, где что выцарапывать. Да, бывает заранее. В этой работе я ничего заранее не делал, я думаю, что я мастер уже менеджерных работ. Так, так, и есть, все, море по колено. Без всяких, да, ну, подозрительных работ. Вам уже можно, вы себе дозволите, можете такого. А если человек еще не знает? Можно карандашиком наметить. Есть еще такой способ заранее сделать на кальке рисунок, который должен быть здесь. И тут еще можно определенные места подкрасить определенным цветом. То есть, когда выцарапывать, то будем открывать в определенных местах определенного цвета. Да? И вот это вот тоже такой интересный момент, угу, может, ну, быть. Ну что, тогда давайте сейчас будем малювати. Так как мы тогда сделаем? Мы сделаем это так хаотично, как нам подсказывает наш настрой сегодняшний. Да, так? Да, ну, давайте можно тогда. Хоть, а вот, я, можно уточку. Вот, смотрите, есть вот разные царапающие предметы. Я вот могу предложить вам такой скальпель, так, старенький, его можно использовать как плашмя, как острие, и острием более он тонкие линии могут получаться, да, если плашмя, больше слой снимается и будет выцарапываться. Вот у вас, мне кажется, должно хорошо быть виден рисунок, потому что у вас более светлая бумага. Так, просто не знаю, что же будем малювати, ну давайте будем пробовать. А что вы будете малювати? Что я буду нарисовать? Я... Это секрет пока еще. Так, вот да, ну, так, чтоб такого можно нарисовать? Утку, ту же. Вот интересно, можно пейзаж. Во-первых, до вот речи, сейчас у нас так. были недавно такие погоды, когда дождливые. Вот у меня такая по цвету сейчас подходящая с дождливым погодой. Можно какой-то пейзаж сделать. Вот, кстати, я могу еще показать работы, которые я делал после более-менее на карантине тоже. Выходил на природу и во время уже... Вот ой, есть какие одна, гарные работы одна работа вышли. Большая, акварелью сделанная. От такі акрилом пробував робити. Пейзажі, неймовірні пейзажі. Якщо так буде зараз видно, то можна потримати цю роботу і
Давайте ось цю другу теж ми потримаємо. Ця робота виконана в акварельній техніці. Це акварельна техніка, да. Я перший, як недавно, можна сказати, вийшов із на вулицю, коли на природу, і перші от роботи, зв'язані на природі, на пленері. Мабуть, скучили ви вже за пензликом, за свіжим повітрям, ой, да, хотілося багато чого намалювати. Я вже, до речі, прошкрябую, да? Бо вже часу що-то залишається 5 хвилин, а хочеться зробити все. Чи можна за 5 хвилин зробити роботу? Це можна. Я от сюди к вам приїхав на студію, попросили, щоб осторожненько к роботі не притратилися, що на сирай. Вони кажуть, о, так ви цю роботу зробили, поки сюди їхали? Я говорю, да, от парочку робот успів зробити. Оця робота ще сира, так. Так, вона ще сирає. Це ж така новизна. Мені завжди подобається, коли приїжджають художники, і вони мають намір показати все живе. От те, що ще навіть не висохло. От ми прямо тут на студії зробимо зараз таку роботу. У нас буде прошкрябаний малюнок. Так. Я роблю такий урбан пейзаж. Угу. А я теж буду тут щось прошкрябувати. Я потім покажу, що це виходить. Насправді не так просто тут все це прошкрябати, бо і фарба нанесена, так, знаєте, з... От я ще довго думав, яку краску зверху положити. Я зробив зверху акрилову краску. Угу. Може гуашь, акрилова, вона як пленочка може бути, да? Угу. І може пленка зніматися. А гуашь, боявся, що може просто розмазатися, розтереться. Тут, бачите, тут треба все спробувати. Зробити один варіант, зробити інший. І після такого варіанту вже можна побачити, з якою фарбою вам простіше працювати і що вийде потім, врешті-решт. Ну, така техніка дуже цікава. І коли ти прошкрябуєш і дивишся, що ж там вийшло в тебе, то це взагалі, мені здається, от найкраще, що може бути. Ми зараз намагаємось зробити малюнок. Малюнок треба робити, я вам скажу, ось я дуже міцно натискаю на скальпель, тому що не так просто воно все вишкрябується, але це дуже цікаво. Ти дивишся і розумієш, що щось у тебе тут зараз вийде. Можна намалювати якийсь такий от пейзаж міський, можна подивитися на цю роботу з іншої точки зору, зробити об'єм, наприклад. І тоді у вас вийде вже дуже гарна робота. Якщо не сильно ще нажимати, то можна відшкрябати верхній слой цвітний, а там під ним буде білий слой, біла краска. Тому що в многослойності можна її використовувати в роботі, наприклад. Так, це уявляєте, наскільки цікаво все це можна зробити. І от я хочу, знаєте, ще зробити такий ефект, коли трошечки показати от місяць, так, як він може виглядати. Якщо ми трошки знімемо перший шар, так, щоб засвітило світленько, буде трохи об'ємна робота. Тяжело. З одного боку вона буде темною, а з іншого боку вона буде світлою. Так, і все це можна зробити ось такій техніці. Надзвичайно цікава техніка. І, Валентин, я не знаю, як ви робили портрет в цій техніці. Вона складна. Вона складна, так. Досить таки складна. Бо ти ніколи не знаєш, скільки відковернеш фарби. Вона близька, ця техніка гравюрі. Да? Гравюра, чим вона хороша, що її можна зробити кілька екземплярів в такій приблизительно техніці, розпечатати тираж. А тут вже це в єдиному екземплярі. Только может быть, и она может быть и ценнее, может быть, и потому что все-таки в единственном экземпляре, да, и более такая. Завжди, коли ти пишеш якусь роботу, коли ти дивишся, що вийшло, ти завжди радієш, бо це лише твоя робота. Це те, як ти бачиш там цей світ, те, що ти можеш показати іншим. І насправді в таких роботах є вже цінність, бо це ваша робота. Художник взагалі він не завжди розуміє, як будуть глядачі дивитись на цю роботу. Так, він просто пише, він отримує задоволення. Ну, буває, що художники не просто пишуть, буває, що все-таки беруть відповідальність за те, що вони пишуть, як це буде впливати, як це в дальнейшем буде складуватися, як, ну, буває таке. Ну, якщо це замовлення, то так. А якщо це просто... Ні, навіть для себе. І для себе теж. Да, звісно, тому що це ж твоє произведення, яке буде як-то
на что-то все-таки влиять в мире, в окружающем, да, на что-то, на психику, там, на ощущения, на эмоции человека. Вот я могу, в принципе, показать, попробовать, что у меня вышло. Угу. Такая... Вже вийшло щось, ну, так? Ну, вроді би, да. Ага. Считаю, ну, дуже швидко. Такой... Я ще не завершила. У мене отакий от город виходить, дождик йде, і парочка людей, які під зонтиками. Угу. От, вроді би, така... Така робота. Це, да, вона как би... Угу. Не дуже видно, що вийшло, але якщо придивитися, то, звичайно ж, можна там щось побачити. Я ще не завершила свою роботу, покажу потім. Що тут виходить. Але мені теж дуже подобається працювати в цій техніці. І я вже бачу, що результат може бути лише таким, який ви собі бачите. Так. Якщо ми зробимо якісь, наприклад, постаті художні, то ми побачимо, що є і об'єм, і на такій роботі особливо дуже непогано малювати, наприклад, багатошарову роботу. Ну так, коли... да, і тут треба експериментувати, в різні слої закріплять, і другі відкривати. І от з об'ємом, щоб показати об'єм, це все-таки потрібно показувати світотінь, да? Тобто з допомогою світотіні, де та тінь, де є світ. Тоді вже, виходить, у нас будуть більш об'ємні предмети. Ну так, тут не дуже видно, але все одно це все є. В такій роботі прошкрябуються темним. Мені дуже подобається, коли на таких яскравих роботах ми можемо показати щось темне, ну, там, чорні силуети. У мене виходить ніч. Вот обычно, чаще всего, да, используют эту технику, чаще всего делают цветную подложку, подкладку, и сверху черный тон. И вот вышкарябывая из-под черного тона цветные яркие пятна, оно смотрится эффектно. А тут я вот с экспериментами, то, что у меня было, хотел сделать такие новшества. Да, и поэтому... Справді, вышла новизна, а ось, не знаю, намалась... Прямо космос вообще. Космос. Зробити дерево, не знаю, там такі от такі невеличкі силуети. Робота ще трошки не завершена, але ну, за 5 хвилин те, що в мене вийшло, за 5 хвилин те, що вийшло у Валентина, я думаю, що це успіх, бо дуже цікава техніка, і ми сьогодні її випробували. Мені дуже приємно, що ви принесли з собою ті свіжі роботи. Не показували, не всі роботи, да? От, ще, ще можна показати на останок. У нас время ще є, наверное. Це я зробила роботу. Я цю покажу, да, а ви ту покажете роботу. Подивіться, яка гарна робота. І оця, і така балерина дівчина, танцівниця, мабуть, так? Ця робота зроблена з фотографії Олександра Ярошенка. Благодарю Олександра за такі прекрасні фотографії, які він робить. Я їх виконав в гуаші, ось цю роботу, пейзаж. А це у мене виходить вже як молода юна балерина. Тоже гуашью сделана работа. Здесь в этой работе с балериной нужно было передать разную фактуру. Вот, например, там стенка... А видно, что там дерево, что двери, например, деревянные, а одяг у девчины такой легкий, очень нежный, и шкиру видно. Валентин, вы, как завжди, впорались на все 100%. Я очень дякую вам, что сегодня пришли до нашей студии. Спасибо. Мы все встигли большое сегодня сделать, все показать, и да, еще будем рады бачити вас у нашій студії. Ну, а спасибо. Я всім бажаю гарних вихідних, відпочивайте, насолоджуйтесь життям і зустрінемось з вами вже на наступному тижні о 13:30 у понеділок. До побачення. До свидання.